Двоє школярів потрапили в аварію в Одесі. Нетверезий водій намагався проскочити перехрестя на червоне, зіткнувся з мікроавтобусом і геть вилетів прямо на дітей, які переходили вулицю на зелене світло. Потерпілі брата, сестричка в лікарні, їм 11 та 12 років. Сергій Осадчук з деталями. Аварія сталася ось на цьому перехресті близько 8 години ранку. Водій легковика «Тойота» рухався з боку автовокзалу вулицею Розумовською і вирішив проскочити на заборонений сигнал світлофору. З вулиці Місоєдівської рухався водій мікроавтобусу «Форд» на зелене світло. Посередині сталося зіткнення. Момент аварії зафільмував реєстратор автівки, яка рухалася позаду «Форда». На цих кадрах видно, що легковик, який порушив правила, від удару відкинули якраз на брата з сестричкою, які переходили дорогу до школи. Вдвоєм переходили дорогу. Перед ними уже женщина перейшла, то есть зелёный свет уже был, женщина пошла, я уже видела это видео, а потом они пошли вдвоем. И Виолетка сделала вот так вот, а он на скорости несся и их обоих сбил. Мамі збитих школярів зателефонувала перехожа, яка бачила, як все сталося. Оскільки родина живе поруч, за 3 хвилини жінка вже була на місці аварії. Її дітей саме забирала швидка. 11-річна Віолета отримала важкі травми голови. Вона у реанімації. Проведено дослідження, осмотрено нейрохірургом, комп'ютерна томографія. Оперативного вмешательства нейрохирургического, к счастью, ребенок не требует. Мальчик средней тяжести находится в травматологическом отделении с сотрясением головного мозга. Водій легковика був нетверезим, кажуть у поліції. Виявилося, що він взагалі не мав права керувати автомобілем. 20-річного водія автомобіля «Тойота» було доставлено до медичного закладу, де підтвердили його стан алкогольного сп'яніння. Також зазначу, що посвідчення водія він не отримував зовсім. На цьому перехресті чи не щотижня трапляються страшні аварії, скаржаться місцеві. Адже ця вулиця веде у місто з Київської траси. І водії часто продовжують їхати, не зменшуючи швидкість. Місяць тому на цьому ж перехресті живцем згоріли водій та пасажир БМВ. Авто, яке в них врізалося, теж проскочило на червоне світло. Я сама ходжу в школу, вже 12 років, але я маленький. Я не знаю, треба щось думати, реально, просто зробити лежачий поліцейський і пусть вони тормозять хоч. Легковик винуватця аварії поліція забрала на штрафмайданчик. Нині слідчі з'ясовують, чиє це авто і хто дозволив хлопцеві сісти за кермо нетверезим. Потерпілі діти щонайменше кілька тижнів проведуть у лікарні. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор, 2+2.